Ну, власне, остання частина щодо саме інтегрального криптоаналізу, покажемо, як будуються атаки на шифр АЕС. З цього, власне, почався інтегральний криптоаналіз. Побудуємо інтеграл для шифру АЕС. Такий, який зможемо. Нехай у нас перший байт приймає всі можливі значення. Я, з вашого дозволу, буду тут малювати прямі, а не красиві літери. Але ви пам'ятаєте, що це красиві літери. Бо тут просто 15 разів намалювати красиво це. У мене вже не вийде. Ось. Тобто, нехай це вхідний інтеграл. Так? Подивимося, що він перетворюється під час шифрування. Значить, додавання із ключем, як ми пам'ятаємо, весь XOR інтеграл у нас відносно кінченого поля із додаванням з XOR. Тому додавання з ключем нічого не змінює. S-блоки нічого не змінюють. Знов таки, константне передає константне, активне в активне. Shift rows. Він перший рядок не зсуває, а тут зсуває, зсуває, зсуває. Але тут все одно все константне. Тому після перших трьох операцій інтеграл залишиться такої форми, якою був. Вектор змінюється, а форма інтеграла залишається. Тобто ми тут знову буде А, а тут це. Ось. Далі в нас іде Mix Columns. Значить, знов таки, Mix Columns — це множення кожного стовпчика як вектора на певну матрицю. Так, і дивимося, що в нас буде, ну, що буде тут, тут і тут, зрозуміло. Тут константні вектори, множити їх на матрицю, одержувати константні вектори завжди. Так? Тобто єдине, що буде відбуватись, це буде відбуватись в цьому стовпчику. Ми бачимо, що в нас там, ну, Y1, Y2, Y3, Y4. Це, як кажуть, матриці Mix Columns. А тут буде X1, C2, C3, C4. Так? Де X1 прибігає все значення, а C2, C3, C4 — якісь певні константи. Відповідно, я можу сказати, що в мене Y1 — це буде там M1,1 на X1, XOR M1,2 на X2, вибачте, на C2, XOR M1,3 на C3, XOR M1,4 на C4. Так, на перший рядок матриці помножити на наш вектор. Значить, константа, константа, константа. Значить, це все в сумі — це одна величезна константа. М-ків, а S-ів всі не нульові. Так, раз не нульові, то над полем воно має обернене, так? Відповідно, якщо x пробігає всі значення, то mx також буде пробігати всі значення. Якщо додасти ще якусь константу, то воно все одно буде пробігати всі значення. Тому y1 буде пробігати всі можливі значення, тобто тут буде активно множина. Але те саме буде справедливо і для всіх інших векторів. Там просто m-ки будуть різними. Ось, векторів, елементів, так? Але якщо x пробігає всі значення, то y1 буде пробігати всі значення, y2 всі значення, y3 всі значення, y4 всі значення. Відповідно, маємо тут А, а тут це. І це буде інтеграл H2 після першого раунду шифрування АЕС. Згодні? Запускаємо на другий раунд шифрування. Значить, знову таки. Додавання з ключем нічого не змінює. S-блоки нічого не змінюють, бо в нас байти активні або константні. Shift rows зсуває їх посеред матриці.
Значить, перший рядочок залишається на місці, другий зсувається на одиничку ліворуч, третій зсувається на двоєчку ліворуч, четвертий зсувається на двоєчку ліворуч. І ще бабано, в кожному стовпчику один активний байт. Відповідно, після Mix Columns, ну, буде така сама ситуація, як була з цим стовпчиком. Просто позиція активного байту різна. Відповідно, абсолютно всі байти стають активними. Це буде інтеграл H3 після другого раунду шифрування. На вході у третій раунд. Далі їдемо. Значить, знов таки. Додавання з ключем S-блоки і Shift Rows форму цього інтегралу не змінюють, бо він однаковий в кожному байті, так? Відповідно, ну, можна я не буду тут перемальовувати, що буде відбуватись після Mix Columns. Тобто у вас буде ось саме такий вираз, але тут замість констант будуть знову активні байти. Тобто ось тут, значить, тут Y1, це буде M1, 1, X1, M1, 2, X2, M1, 3, X3, M1, 4, X4. Оскільки ці байти між собою не пов'язані, тобто у сукупності вони активні, але як вони розташовані одне з одним, не зрозуміло, то стверджувати про активність ми не можемо. Але якщо засумувати за усіма значеннями, тобто якщо взяти і підрахувати усі можливі значення ігреків по усіх тих текстах, які ми розглядаємо, то це як активна множина має суму 0, вона збалансована, так? Так, ну тут треба. І це буде 0. Це просумувало, це буде 0, це просумувало, це буде 0, і це просумувало, і це буде 0. Так? Відповідно, після Mix Columns активність втрачається, але збалансованість ще зберігається. Кажу, це ті випадки, коли ми знаємо, як лінійне перетворення спотворює інтеграл. Ось, відповідно, після тут ще Mix Columns ми одержуємо. Мій внутрішній перфекціонізм не дає мені таке малювати. То тут S0, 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 S0. Тут мій внутрішній перфекціонізм знову крає і волає, але внутрішнє ледащо його перемагає. Так. І це в нас буде інтеграл H4 після третього раунду шифрування. Так. Далі в нас буде додавання із ключем і S-блоки, і от після цього S-блоки знищують властивість збалансованості, тому що ми там будемо одержувати, не зрозуміло. Відповідно, що ми маємо? Ми побудували трираундовий інтеграл для АЕС. Тобто, якщо на вхід у перший раунд подати інтеграл такого виду, тобто 256 текстів, які відрізняються лише першими байтами, так? То після третього раунду шифрування ми одержимо множину таких текстів, в якому, якщо підсумувати значення у кожному байті, одержати 0. От. Відповідно, можна побудувати атаки на ключі наступних раундів. Так, тут зауваження запишіть. Всі атаки, які я описую, ну, які, власне, розробники AES описували, вони відштовхуються від того факту, що в останньому раунді шифрування AES нема Mix Columns.
Ну, це за дизайном Ares. Вони мікс-комом з останнього раунду викидають. От. Ну, це суттєво спрощує, насправді, роботу, бо там треба розглядати ці лінійні перемішування між ключовими байтами. Так. Давайте я оце все витру, бо мені якесь місце знадобиться. Треба, правда, аж 4 перерисовувати. Треба було 215 захопити. Там тридорфі. Можна собі дозволити. Так. Атака на 4 раунди. Значить, дивіться, ми беремо наш інтеграл H1, він переходить в інтеграл H4, так, в якому кожному байті, ну тут очевидно, так, зберігається властивість сну. А це за 3 раунди. Далі в нас іде додавання ключа H4, далі йдуть S-блоки, далі йде Shift-Rows. А далі мікс колумс нема, іде одразу додавання з ключем АК5. От відповідно, що ми маємо? Тут всі операції фактично виконуються по байту. Бо ключ можна виконувати по байту, додавати S-блоки по байту, що второго просто перетасовує байти між собою. Тому фактично атака буде будуватися так. Ми беремо якийсь байт ключа 5, перебираємо всі можливі значення, розшифровуємо конкретно цей байт назад. Ми можемо це зробити, бо тут всі операції, ну, конкретно для байтів. Ну, доходимо до цієї межі, але додавання із ключа не спотворює властивість сну. Так? Бо сум не зберігається при цьому. Значить, ми перебираємо кожен байт. АК5. Розшифровуємо відповідний байт шифротексту. І перевіряємо властивість сну. Якщо вона виконується, то це правильний байт ключа. Якщо не виконується, то неправильно. Ось. На складність. Нам потрібно 256 обраних текстів. Ось. Перебираємо ми значення кожного байту, але окремо одне від одного. Тому 16 разів перебрати всі байти. 2 в 12. Ну і ймовірність того, що ви неправильний ключ назвете правильним, ну, власне, 1 поділити на 2 в 128. Тому що для кожного байту це буде 1256, і ви в кожному байті, ну, можете не вгадати, так? Ні, мабуть, наверное, якось інакше треба. Ну, неважливо. Ймовірність маленька, так? То, мабуть, не. Там треба брати один мінус, возводити в степінь і потім один мінус. І так буде коректніше. Ось. Ну, але все одно, це не дуже мала складність. Так. Правда, всього лише 4 раунди. Ням. Але виявляється, що можна все це саме
поширити на 5 раундів. Значить, знову таки, беремо такий самий інтеграл. Потім він переходить у H4, так? Далі йде четвертий раунд шифрування. Значить, додається ключ АК4, С-блоки, Shift-Rows, і потім Mix-Columns, тут він вже є, так? Тут завершується п'ятий раунд шифрування, потім додається ключ, на вході п'ятого раунду, потім знову S-блоки, потім знову Shift-Rows, в останньому раунді нема Mix-Columns, тут просто останній ключ АК6 додається. Так? Так. Значить, тут у нас поділ межета, і тут у нас також ця межа, на якій ще зберігається властивість основи. Так? Значить, що ми тут робимо? Ну, ми знову будемо перебирати ключ АК6 побайтно, тому що тут в останньому раунді всі операції побайтно. Але щоб перейти через Mix Columns, нам потрібно охопити одразу 4 байти, нам і весь стовпчик треба охопити. Тому ми будемо діяти більш хитрим чином. Значить, ми перебираємо один байт ключа К6. Та що ж таке? Та відповідні йому 4 байти ключа К5. От з того стовпчику, в який цей байт потрапить під час розшифрування. Відповідно, ми оцей байт протягуємо сюди, тут перебираємо 4 байти, розтягуємо весь стовпчик одразу, так. Проходимо через Mix Columns, доходимо до сюди. І далі перевіряємо властивість S0 одразу у 4 байтах, у тих, які ми розглядаємо після Mix Columns. Я візьму лапки, тому що це не той стовпчик, який на виході, а він там досить хитро формується через ваших трош. Так. Перевіряємо властивість струн у цих 4 байта. І вона буде виконуватись для правильного набору байтів ключа. Для неправильного не виконується. Ось. Значить, після цього етапу ми знаємо один байт ключа К6 і 4 байти ключа К5. Відповідно, доганяємо ще 3 байти ключа К6, які відповідають тому самому стовпчику. Бо відповідний байт ключа К5 ми вже знаємо. Тобто, ну, ми ж знаємо за структуру, які ще байти ключа К6 потрапили в той самий стовпчик, в якому ми байти ключа К5 вже визначили. Ось. Перебрали, шукали. Ну і далі повторити для останніх 3 стовпчиків. Так.
Відповідно, у нас складність. Там знову 256 текстів, тому що інтеграл такий самий, як і був, так? А перебор буде, значить, ви переберете 4 стовпчики, і для кожного ви тут переберете 5 байтів. Це буде 2 в 40. Ну і плюс ще 3 на 2 в 8, це ці 3 останні байти, які ви тут доганяєте, так? Але це все одно 2 в 42 плюс малесенький домішок. Ну, знов таки, це суттєво менше за 2 в 128 або 2 в 256, бо ми тут одразу два ключа ламаємо. І там, здається, можна ще якось підсилити за рахунок того, що в AES ці ключі зв'язані, ну, доволі простими лінійними співвідношеннями. Ось, то можна там ще зменшити той перебір. От, значить, на 6 раундів можна знову побудувати атаку, яка використовує такий самий інтеграл, але, ну, не в цей бік. Тому що тут після ще одного раунду шифрування все перемішається до такої, ну, пам'ятаєте, за 2 раунди тут повний лавинний ефект. Тобто, якщо тут ми ще перебирали ці байти стовпчиками, то ще після одного раунду шифрування треба буде перебирати усю матрицю. Ну, це просто ламати ключ перебору. Ось, для 6 раундів автори побудували атаку, яка додає один раунд з цього боку. Тобто, з того боку, так, воно буде перебирати по 5 байтів, а з цього боку воно перебирає по 4 байти, таким чином, щоб після виходу з першого раунду одержати інтеграл H1. Тобто, в якому всі байти константні, окрім першого. Ну, там вже почались складні техніки. І, але все одно, там складність, ну, 2 в 70. Ну, 2 в 32 з одного боку, 2 в 40 з іншого боку, це відбувається одночасно, 2 в 72 і 4 разом 2 в 74. Ну, 2 в 80. Це все одно суттєво менше за 2 в 128, хоча така атака вже практично не реалізується. Бо, ну, забагато. Ось. А потім виявилося, що можна перебудувати інтеграл і побудувати більш ефективну атаку на 6 раундів ФС. От зараз я цей інтеграл також вам намалюю. Так. Ну, я це витираю. Ханчірки не вистачає на дві пари. Дивіться, значить, інтеграл, який пропонується, він векторний. Тобто ми на вході у шифр перебираємо всі такі тексти, в яких діагональ прибігає всі можливі 32-бітні значення. Тобто це четвірка фіксує, що ми розглядаємо четвірки. Нулик, тому що в нас далі вони будуть якось розмножуватись, ну, щоб це окремі 4-бітні вектори. Так? Що буде після першого раунду шифрування? Додавання ключів нічого не змінить, з блоки нічого не змінять. Shift-Rows зсуне все в цей бік, і всі ці байти потраплять в один стовпчик. Тобто у вас буде множина, в якої перший стовпчик приймає всі можливі значення. Після цього mixColumns множить їх на матрицю. Ну, але якщо у вас вектор прибігає всі можливі значення, то після множення на невиряджену матрицю, він все одно буде прибігати всі можливі значення. Тому після першого раунду шифрування ми одержимо ось такий інтеграл.
тут 0,4, ось сюди, так? Тобто весь перший стовпчик буде прибігати всі різні значення. А далі ці хитрі жуки, автори атаки, показали, що якщо ось такий інтеграл пропустити через MixColumns, спочатку через ShiftRows, щоб ці байти знову розпорошились по усіх стовпчиках, а потім, якщо його зафігачити в MixColumns, ось, то там вийде так, що у вас весь перший рядок буде прибігати всі можливі 32-бітні значення. Весь другий рядок буде прибігати всі можливі 32-бітні значення. Ну і так само третій і четвертий. Тут буде. Тут буде А4. Тобто знову тут, на вході у другий раунд шифрування, перший стовпчик приймав всі можливі значення. Після другого раунду шифрування, перший рядочок приймає всі можливі значення, другий рядочок приймає всі можливі значення, третій і четвертий. Між собою невідомо, як вони пов'язані, але у сукупності окремо перший, другий, третій, четвертий стовпчик пробігають всі можливі значення. Тоді, після того, як його знову, адки, SBOX і ShiftRows нічого в структурі інтегралу не змінять, ShiftRows просто посуває ці байти, але воно все одно залишиться різними, так? Ось, MixColumns далі показується, що він зберігає властивість активності. Тобто після четвертого раунду шифрування, тут я рекомендую просто сісти і спробувати довести це самому. І ось цей перехід через MixColumns, і оцей перехід через MixColumns. Виявляється, що властивість активності тут збережеться, але між собою ці байти вже можуть мати якісь порушення зв'язки. Ось. А далі, як ми в попередньому інтегралі розглядали, якщо запихнути усі активні байти на шифр, на раунд шифрування, то тут можна залишити довгу ставку. Бо я не можу 16 разів основ малювати. Тобто після четвертого раунду шифрування тут буде у кожному байті властивість з 0. Після п'ятого все зникає. Так, на першій же батареї S-блоків. Ось і те, що ми маємо. Вже не трираундовий, а чотирираундовий інтеграл. Але він суттєво більш потужний. Так, тобто у нас складність атаки буде у нас 2 в 32 текстів. Ну і 2 в 42 перебору, це як в попередньому випадку. Просто ми будемо заточуватись на один раунд більше. Ось. Ну от якось так. Значить, наразі інтегральний криптоаналіз для усіх словоорієнтованих шифрів, чи то SPMRH, чи то узагальнення скамфестера, він є обов'язковим. Існує декілька методів узагальнення інтегрального криптоаналізу. Один з них був у Маші в дипломі, а інший був у Міші в дипломі. Ось. Значить, наступного разу я розповім те, що було у Маші, а у Міші, мабуть, не розповім, тому що часу нема. Ось. Але може щось там схематично опишу, як воно відбувається. А на сьогодні все. Дякую. Thank you.